Вітаю вас, друзі! Я знаю, що ви вже звикли до таких новин і нічого нового у цьому немає, але я усе одно скажу. Україна продовжує кожну ніч атакувати так звану Російську Федерацію безпілотниками. І цієї ночі було уражено низку об'єктів. Наприклад, завод Тольятті Азот, який є одним із найбільших у світі виробників аміаку. Алло. Зазнала ударів цієї ночі російська електроенергетична інфраструктура у вже відомому нам із вами місті Орьол. Декілька ракет прилетіли по місцевій ТЕЦ, після чого у місті з'явилися знову проблеми із електрикою та із теплопостачанням. Только что ракета пролетела. Еще. Все. Привет. Привет, ТЭЦ. Еще прилетело. Походу, это прилетело в ТЭЦ. Долетело. Одразу після цієї прекрасної події росіяни у місті Орьол почали спостерігати дивовижні аномалії. У кого трубы гудят еще? Але загалом я маю сказати, що росіяни лишилися дуже задоволеними від проведення спеціальної військової операції на території так званої Росії. Я не знаю, какую эмоцию юзнуть. Свет выключи. Ну і нарешті цей день настав, і невідомі добрі люди почали атакувати електроенергосистему Ростовської області. Чому я кажу нарешті? Тому що на півдні так званої Російської Федерації ситуація із електропостачанням найгірша навіть без українських ударів. Там постійно то взимку, то влітку вимикають електрику, і якщо сконцентрувати свої зусилля на цьому регіоні, то за найменших витрат ми отримаємо найбільші результати. Власне, у Ростові чомусь зникла електрика. Вид из окна просто. Военвед. Вообще ничего. Никого. Даже вон воинскую часть полностью всю заглушили, затушили. І якщо вам подобаються такі новини, то обов'язково вже зараз закиньте на русоріз або на перехоплювачі шахедів. Закиньте на допомогу українському війську, тому що зараз це дуже надзвичайно важливо. Реквізити в описі. Підтримка армії – це не просто допомога, це внесок у нашу спільну безпеку. Пам'ятайте, кожен ваш донат – це врятоване життя і крок до нашої спільної перемоги. Ну а ми із вами сьогодні поговоримо про російські атаки на Одещину і про те, як Європейський Союз нарешті домовився про виділення Україні додаткового фінансування на наступні 2 роки. Це теми важливі, але спершу закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви із незрозумілих причин чомусь досі цього не зробили. І, звісно, натиснути лайк до цього відео і лишити будь-який коментар. Тоді це відео побачать якомога більше людей. Я маю сказати про свою рідну Одещину. Я звідти родом. Росіяни останнім часом почали її дуже масово атакувати. Б'ють ракетами, б'ють дронами, в основному по об'єктах електроенергетичної інфраструктури, для того, щоб викликати гуманітарну катастрофу, для того, щоб людям було якнайтяжче, для того, щоб взимку мешканці Одещини перебували у нелюдських умовах. Але я бачу, що все одно мешканці і Одеси, і Одеської області не здаються, тримаються. І це правильно. Немає світла. Добре, що є вода і газ. Трошки є акумулятор, але він теж сідає. Ранок почався не з кави, а з того, що зварив пельмені собі і пішов в пункт незламності заряджати твоє екофлоу. І тут важливо відповісти на питання, а чому росіяни так агресивно атакують саме Одещину? На це є одразу декілька причин. Ну, по-перше, географічне розташування. Це приморський регіон. Багато об'єктів критичної інфраструктури знаходяться неподалік від берегової лінії, і їх набагато складніше через це захищати. По-друге, росіяни вирішили взяти один регіон, одну область і сконцентруватися на ній для того, щоб досягати якнайбільших результатів,
А результат, на який вони розраховують, це в першу чергу деморалізація цивільного населення. І тому тут є третя причина. Росіяни займаються оцим терором для того, щоб посіяти зневіру, страх, паніку і підбурити мешканців Одеси та Одещини на протести, зокрема. Росіяни справді вважають, що якщо українці будуть сидіти без електрики, то тоді вони візьмуть і скинуть владу. Так, подекуди люди виходять і перекривають вулиці. Але причина відключень електрики полягає саме в тому, що росіяни завдають ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, і перекриттям дороги тут не допоможеш. І втім, ці локальні протести не зможуть перерости у якісь дуже серйозні і великі. Але все одно у росіян є такий розрахунок. Ну і, напевно, одна із найважливіших причин полягає в тому, що росіяни не можуть пробачити одеситам те, що вони захистили своє місто у 2014 році і не дали російським загарбникам окупувати регіон. Та і у 2022 році росіяни, наближаючись до берегів Одещини, отримали дуже серйозні втрати, чого тільки вартий крейсер «Москва». Мерзотні росіяни хочуть, аби на Одещині була гуманітарна катастрофа. Це ті самі росіяни, які розповідають, як вони дуже люблять одеситів, як вони переживають за Одесу, і взагалі це начебто один народ, одна страна. Про Одессу я могу просто сказать: Одесса, возвращайся домой. И все. Значит, мы заждались Одессу в Российской Федерации. Даже в силу истории этого города. Того, какие там люди живут, на каком языке говорят. Это наш російський, русський город. Але останнім часом росіяни здійснюють атаки не тільки проти електроенергетичної інфраструктури, а й проти нашої логістики у цьому регіоні. І тут є деякі дуже серйозні проблеми, які можуть призвести до гуманітарної кризи. Я маю пояснити. Одещина – це доволі специфічний регіон, який географічно розділений на дві частини – південну та північну. І от щоб потрапити із північної частини до південної і навпаки, треба перетнути або міст у населеному пункті Затока, або іще один міст біля населеного пункту Маяки. Інших сухопутних шляхів сполучення немає, не існує. І от росіяни останнім часом почали масово атакувати саме оці два мости, для того, щоб розірвати сухопутне сполучення у регіоні. Вони завдавали масованих ударів по мосту у Затоці. До речі, окремий привіт ПВК «Південь», які досі не знають, що існує дронова протиповітряна оборона і дозволяють отак от російським розвідувальним безпілотникам облітати міст і знімати, як відбувається атака. А учора росіяни почали бити іще по мосту неподалік від населеного пункту Маяки. Вбили жінку, яка їхала із дітьми. Вооруженные силы России обрушили гераниями мост через реку Днестр в селе Маяки Одесской области. Міст вони не знищили, але пошкодили. І от якщо ці атаки далі триватимуть, а вони, вочевидь, триватимуть, половина Одещини може бути відрізаною від України. Це може спричинити гуманітарну кризу. Людям просто не буде як виїхати або туди поїхати. Крім того, це може вдарити і по нашому експорту та імпорту, оскільки у нас не буде нормального сухопутного сполучення із частиною державного кордону, який йде до Румунії. Це справді дуже серйозна проблема і необхідно діяти вже. Як можна було би діяти в такому випадку? Ну, треба домовлятися із Молдовою, щоб у нас були особливі правила проїзду через її територію більшим колом, аніж неподалік від населеного пункту Маяки, щоб у нас далі було бодай якесь сухопутне сполучення. Ну і потрібні, так би мовити, досить неординарні дії з нашого боку. Я маю нагадати, що неподалік від місця, де вчора була атака, неподалік від Маяк, знаходиться так звана Придністровська Молдовська Республіка. Оце утворення, яке повністю підконтрольне Російській Федерації, де перебувають російські війська. На території цього утворення є військові і інфраструктурні об'єкти. Україна може не здійснювати жодної сухопутної операції, Україна може взагалі нічого не робити, але невідомі добрі люди можуть за допомогою невідомих безпілотників влаштувати там цікаву відповідь на російські атаки по Одещині. Я думаю, це було би зараз абсолютно справедливо.
Тирасполь має бути без електрики. Тирасполь має бути у повній ізоляції. Звісно, це питання не таке просте, тому що так зване Придністров'я розташоване на території Молдови, іншої суверенної держави, і багато хто може мені почати заперечувати, що так не можна робити і не можна до такого закликати, але це питання нашої національної безпеки. Росіяни розуміють лише силу, силу і ще раз силу. Тому потрібно діяти у будь-які способи. Ну і ще щодо того, що Україна має діяти. Є хороша новина від Європейського Союзу. Україна отримає 90 мільярдів євро протягом наступних 2 років для фінансування нашої армії, нашої оборони і для покриття дефіциту нашого державного бюджету. Держави-члени Європейського Союзу домовилися фінансувати Україну шляхом запозичень ЄС на міжнародних ринках капіталу на загальну суму 90 мільярдів євро на наступні 2 роки. Ми це здійснимо шляхом посиленої співпраці, яка підтримується за рахунок бюджетного резерву Європейського Союзу та ґрунтуватиметься на одностайній згоді для внесення змін до багаторічної фінансової рамки, аналогічно до репараційного кредиту. Тут дуже важливо, що Україні потрібно буде повертати цей кредит лише після того, як вона отримає репарації. До того часу заморожені російські активи залишатимуться замороженими, а Європейський Союз залишає за собою право використовувати ці кошти для фінансування кредиту. Я не буду зараз вдаватися у деталі цього рішення, бо, звісно, можна було би зробити краще. Можна було би дати Україні грошей більше, можна було би зрештою віддати нам заморожені російські активи, але європейці цього бояться, та все одно рішення хороше. Тому що у нас є серйозні проблеми із фінансуванням на наступні роки, і от частина цих проблем тепер розв'язана. І я дякую нашим європейським партнерам. І ви можете абсолютно справедливо казати, що європейці дуже повільні, і це так. Ви можете їх справедливо критикувати, що вони не своєчасно ухвалюють рішення і намагаються ігнорувати реальність, і це теж так, але давайте теж інколи дивитися у дзеркало. Давайте відповімо самі собі на питання, а як ми ставилися до російсько-української війни із 2014 року. Європейці зараз ігнорують реальність багато в чому, коли війна відбувається на території Європи. До речі, найбільша війна після Другої світової. Але ми самі від 2014 року ігнорували той факт, що у нашій країні, на нашій території вже тривала війна. Більшість українців ігнорувала це. До нас приїздили російські артисти, у нас безвізовий режим діяв до середини 2022 року, я нагадаю, і багато-багато іншого. І навіть зараз, коли триває повномасштабна агресія, деякі українці вдають, що російсько-українська війна їх не стосується. Я не до того, що європейці хороші. До них є багато претензій, є багато питань. Я до того, що дивлячись на те, які вони повільні, і як вони не хочуть визнавати дійсність, нам теж варто зараз замислитися, де ми є і чому ми не ухвалюємо необхідні рішення для оборони нашої країни. І так, я зараз не скажу нічого нового. Нам потрібна армійська реформа. Сьогодні Володимир Путін, виступаючи, заявив, що він готовий призупинити російсько-українську війну, тільки якщо Україна погодиться на ці умови, які він висунув у 2024 році, і це виведення повне Збройних сил України із Донеччини, Луганщини, Запорізької та Херсонської областей. А ще російська мова має отримати статус державної, РПЦ треба повернути, ну і так далі. Ви знаєте всі ці божевільні маразматичні пункти, які висуває Володимир Путін. Так ось, це говорить про те, що Російська Федерація буде і далі продовжувати російсько-українську війну. Звісно, вони будуть казати, що вони за мир, що вони за переговори, будуть дурити Трампа, але війну вони не зупинять. І от у мене таке враження, що частина вищого військово-політичного керівництва України сьогодні думає, що росіяни погодяться на заморозку війни і далі не буде ніяких бойових дій наступного року. Тому що в мене немає іншого пояснення, чому у нас досі немає активної суспільної дискусії, передусім ініційованої вищим військово-політичним керівництвом України, щодо необхідності проведення армійської реформи. Комплексної.
починаючи від мобілізації, базової загальновійськової підготовки, навчання в закладах вищої освіти, військових навчальних закладах, і продовжуючи, власне, системою управління Збройними силами, відповідальністю командирів і так далі, і так далі, і так далі. Ми теж зараз ігноруємо реальність. Реальність дуже небезпечна. Наступний рік буде надзвичайно важким для нашої країни. Якщо не сказати вирішальним. З огляду також на ті процеси, які відбуваються всередині Російської Федерації. І ми маємо якнайшвидше ухвалити рішення про проведення комплексної армійської реформи. Бо інакше Кремль досягне своїх цілей. А я маю нагадати, що стратегічні цілі так званої Російської Федерації під час цієї війни – це ліквідація української державності, геноцид українців і використання українців для подальшої агресії проти країн Європи. Отака сьогодні реальність. І ігнорувати її надзвичайно небезпечно. Тому європейці повільні, європейці погані, але давайте дивитися також на самих себе. Ну і, звісно, давайте допомагати українському війську. Це зараз дуже важливо, дуже актуально. Ми маємо багато незакритих запитів на суму понад 50 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, станом на цю хвилину. І дуже прошу про ваші 2 гривні на потреби Сил оборони. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 210 нових FPV. Окремий загін спеціального призначення «Омега» висловлює подяку спільноті Стерненка за надані дрони, а з ними й можливість перекрити небо над нашими бійцями на найгарячішому напрямку Покровському. Слава Україні! Бажаю міцного, шановне товариство. Ми бійці 164-ї бригади, які боронять небо на східному напрямку. Висловлюємо велику подяку фонду Сергія Стерненка за надані нам перехоплювачі «Стінги». Слава Україні! Вітаємо! Ми батальйон безпілотних систем «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хочемо подякувати благодійний фонд «Спільнота Стерненка» за надані ці 40 FPV-перехоплювачі, які будуть знищувати на Запорізькому напрямку ударні та розвідувальні дрони. Слава Україні! Вітаю! Ми бійці батальйону безпілотних систем 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Велика подяка спільноті Сергія Стерненка за цю життєво необхідну допомогу. Ми отримали нові дрони з нічними камерами. Це наш зимовий щит, який дозволить нам працювати 24/7, щоб ефективнити, нищити ворога, незважаючи на короткий світловий день. Підтримка армії – це не просто допомога, це внесок у нашу спільну безпеку. Пам'ятайте, кожен ваш донат – це врятоване життя і крок до нашої спільної перемоги. Ваша підтримка – це наш надійний тил. Дякуємо за довіру. Слава Україні! Героям слава! Наступні місяці, рік, а можливо і ще пара років російсько-української війни будуть надзвичайно тяжкими. Час подивитися реальності у вічі і ухвалювати, можливо, подекуди непопулярні рішення заради збереження української держави. Бо якщо керуватися тільки популярними рішеннями, держава може припинити своє існування. Я дуже хочу помилятися. Я дуже хочу, щоб завтра настав мир. Я дуже хочу, щоб цей мир був справедливим. Але ілюзії мир не наближають. Нам потрібно змінитися, інакше ми загинемо.